Триває спеціальний ефір. Мене звати Власта Лазур. І до ефіру вже приєднався Олександр Лємінов, засновник експертної організації State Watch. Доброго ранку. Доброго ранку. З вами, Олександре, ми будемо говорити про те, про що я дуже часто теж говорила в цих ефірах. Це санкції проти російських бізнесменів, олігархів, проти великого російського бізнесу в Україні. Тривалий час їх не запроваджували, попри те, що ці особи були в санкційному списку західних країн. І от напередодні це сталося. Президент Володимир Зеленський ввів в дію рішення Ради нацбезпеки і оборони про запровадження санкцій на 1374 компанії, 256 російських бізнесменів, серед них Михайло Фрідман, Андрій Косогов, Михаїл Воєводін і так далі, і так далі. Як вам новина? Як гадаєте, чому саме тепер, чому стільки тягнули? Ну, є декілька варіантів, чому так дійсно довго тривала ця епопея з запровадженням відповідних санкцій. Перш за все, офіційна позиція репрезентанта Офісу Президента, наскільки пам'ятаю, Андрій Смірнов зазначав, що була величезна проблема в тому, що відповідні органи, які подавали ті чи інші списки на так зване санкціонування, там були фактичні помилки, неправильна транслітерація, неправильні назви там фізичних і юридичних осіб. Як наслідок, відповідно, не можна з точки зору права запроваджувати санкції проти осіб, яких не існує. І я тут, хоча я стандартно критикую Офіс Президента і не погоджуватися, і часто не погоджуюсь з Андрієм Смірновим, але дійсно, ну, це може бути причиною. Це перше. Друге, варіант, скажімо так, менш приємний для Офісу Президента, що дійсно йшли якісь торги, дійсно йшли якісь перемовини безпосередньо, можливо, з російською стороною. Тому ми чітко розуміємо і знаємо 100%, що спочатку повномасштабної війни тривали ті чи інші перемовини за участі великих бізнесменів, продюсерів і так далі між Києвом та Москвою для того, щоб врегулювати конфлікт. Як наслідок, ці зв'язки не були розірвані до кінця. Більш ніж переконаний, що дехто з деким спілкується. Тому варіант номер два, що вони просто намагалися між собою врегулювати і домовитись. І варіант номер три, що наші західні партнери з нами не могли врегулювати, тому що ми чітко розуміємо, є там, умовно кажучи, глобально, там три великих гравця геополітичних, які запроваджують санкції. Перш за все, Сполучені Штати, друге – це Велика Британія, яка вже не є частиною Європейського Союзу. І безпосередньо Європейський Союз або окремі країни Європейського Союзу. І логічно було припустити, що ті чи інші санкції, вони мають відзеркалюватися. Немає жодного сенсу запроваджувати санкції, наприклад, тільки там проти там Альфа-груп, Фрідман, Авін, Косогов і інші співвласники Альфа-груп, виключно тільки в США. Тому що вони створюють дірки для просочування в інших юрисдикціях. Великобританії, Європейському Союзі і так далі. Тому вони мають відзеркалюватися. Ну, як мінімум, як моє особисте бачення, бачення моєї команди State Watch, тому що ми запустили Trap Aggressor, проєкт, який саме спрямований на відстеження відповідних російських активів в Україні. Так ось, вони мають відзеркалюватись. Немає жодного сенсу, знову ж таки повторююсь, запроваджувати тільки там в одній або двох юрисдикціях. Тому варіант номер три, що ми погоджували нашими західними партнерами і спостерігали за тим, хто саме і як санкціонований безпосередньо серед наших ключових геополітичних партнерів. Ну, добре, тепер у мене ключове питання. Ну і що, запровадили санкції? Передусім мене цікавить, ну а що буде, власне, з активами, які так чи інакше прямо чи опосередковано належать цим підсанкційним особам? Ну от Михайло Фрідман, це, наприклад, чиїсь там через інші компанії, так, пов'язаним з ними низка брендів, які працюють в Україні. Це Моршинська, Миргородська, от брати Ротенберги, які теж потрапили під санкції, Аркадій і Борис, це, наприклад, Океан Плаза, торговий центр у Києві. Так, що з тими активами буде тепер? Ну, насправді ситуація наступна. Давайте я зроблю крок назад і спробую пояснити, тому що в мене вчора не було феєрії. Вау, ура, там ура патріотизму, от такого проукраїнського, але не до кінця усвідомленого. Якщо ми санкціонуємо тих чи інших осіб, цим особам мають належати корпоративні права, якщо ми говоримо про ті чи інші юридичні особи. Умовно кажучи, Ocean Plaza візьмемо. Якщо через певну лінію юридичних осіб, в тому числі при залученні іноземних юрисдикцій, офшорних юрисдикцій,
належить безпосередньо Ротенбергу, це супер. Ми його санкціонували, потім робиться звернення Мін'юста до Вищого антикорупційного суду і в державних інтересах стягується майно. Це варіант номер один. Варіант номер два. Є насправді простіша ситуація, як можна стягувати те чи інше майно іноземних наших ключових геополітичних ворогів протягом більше 300 років. Націоналізація. Верховна Рада голосує за націоналізацію того чи іншого активу, все. Але якщо не безпосередньо Ротенбергам належить майно, а, наприклад, його дружині, дітям, племіннику, то немає жодного сенсу насправді вносити тільки його. Тому що це жодних юридичних наслідків не дасть. От те, що я вчора зазначав. От ви зазначили, згадали за групу Бабаковців, ті, що володіють обленерго, ті, що володіють Прем'єр-Паласом, готелем, ті, що володіють ще деякими торговими розважальними центрами. Так там мова про те, мова має йти про те, що вони мали не просто Бабакова там, так, або його партнерів безпосередньо санкціонувати, але і їхніх дружин. Чому? Тому що цілі величезні пакети акцій тих чи інших обленерго належать дружинам. І те, що ви санкціонували групу Бабакова, які володіють там енергетикою в Україні, це клас, але сенсу в цьому немає. Жодних юридичних наслідків це за собою не потягне. Навіть якщо, я уявляю, з офісу президента буду телефонувати суддям. І як то часто люблять казати, вибачте, так слово, нагинають суди, щоб вони ухвалювали відповідні рішення. І прийдуть всі інстанції, національні інстанції. Перша, друга, апеляція і касація. І суд іменем України буде виносити рішення про стягнення в інтересах держави. Вони підуть в європейські суди і просто-напросто все розкрутять назад. Тому наша пропозиція стара вже як світ. Якщо робити, робити повноцінно. Але точно не робити вигляд, що ти щось робиш. І все має йти в ногу з часом. Має зроблено бути вчасно раз, а друге відповідно до букви закону. Якщо це не відповідно до букви закону, тоді яку державу ми будуємо, навіщо ми дублюємо все те найгірше, що уособлює нашого ключового геополітичного ворога Російську Федерацію? Окей, Олександре, ви мене збили прямо з пантелику. Тоді повертаємося до першого питання. Тоді який сенс у цих санкціях? От я, наприклад, зараз відкрила, кому належить Океан Плаза. Родині Ротенберга? Родині Ротенберга. Санкціям вже ж... Там ще є український елемент. У Ошу Плаза ще є український елемент. Ага, я зрозуміла. Так. Це Василь Хмельницький, відомий український бізнесмен, забудовник, UDP. Ну, багато активів. Так, так, так. Василь Івановича, да. І він сказав, що він готовий відмовитись від своєї частки корпоративних прав в Ocean Plaza в інтересах держави. Ну, молодець, класно. Але я не розумію, навіщо він продав тоді Ротенбергу. Я взагалі не розумію деякі кроки, які вчиняються нашими посадовцями з 2014 року. Ну, от посадовцями, бізнесменами, деякими там дуже модними бізнес-тренерами, номер один бізнес-тренер в Україні, що сюди, але всяке російське лайно тягнув наш інформаційний простір. Ви або з розумними, або з гарними. Ну, я просто не хочу інакше говорити, щоб нікого не образити. Вам що, не було зрозуміло, з ким ви торгуєте, що ви робите? Типу, ну, типу, війна розпочалася в 2014 році. А якщо подивитися, економічна війна розпочалася, то слухайте, це вже треба бути повним ідіотом, безтолковим максимально. З нами економічну війну, як мінімум, ведуть спочатку вступу в правління при президентстві Ющенка. Пам'ятаєте газові війни? Як мінімум, дві великі газові війни з того часу ми мали. Дві. І там наша прем'єрка їздила, там хіхікала, і було їй дуже весело. Класно, нахіхікали. Уже я не знаю, скільки у нас загиблих в Україні, ми ще не розуміємо навіть, скільки в Маріуполі. Тому нахіхікали, як говорять, всі дружні, і зараз пожинаємо плоди. Звісно, треба санкціонувати всіх, найближче оточення. А також не забувати, що бувають кейси, коли той чи інший актив належить юридично одній особі, але вона є номіналом, вона є просто фронтером, вона фронтує інтереси тих чи інших російських олігархів, наприклад. Але це моє припущення, щоб потім знову не закидали мене позовом. Існує таке припущення, що цілий ряд активів, які належать Роману Абрамовичу, російському олігарху, який надто близький до Путіна, це один із тих, хто дійсно є кишенею, тільки не в традиційному розумінні, що кишеня
він є кишеною і просто носить гроші Путіна. Він один із ключових бенефіціарів. Олег Дерипаска, який також є один з ключових бенефіціарів і фінансистів величезних проєктів Путіна, вони мають активи. Наприклад, Миколаївський гранатомет завод. Дерипаска. Русал, через компанію Русал. Дніпропетровський металургічний завод. Він, здається, офіційно належить DCH Ярославського, українського бізнесмена. Пам'ятаєте те, що, наскільки ми знаємо, що перед війною збив когось нібито. Ну, це харківський відомий бізнесмен, звичайно. Так, Ярославський, DCH. Він Фронтер, фактично, власник Абрамович. Велика Балка теж знаходиться в центральній Україні. Підприємство величезне. Знову ж таки, DCH, але за нашою інформацією, належить Абрамович. І такі кейси можна ще назбирати, тому безумовно мають працювати наші спецслужби для з'ясування обставин, хто є реальним бенефіціаром, не номіналом. І це все має йти комплексний підхід. Якщо ми, умовно кажучи, робимо неповноцінно, тоді це замалювання очей для того, щоб в Фейсбуці пораділи там все наша тусовка. А те, хто розуміє, я, наприклад, розумію, я до громадського сектору працював 5 років в корпоративному праві і працював з офшорними юрисдикціями. Це все для мене, типу, очевидно. І вчорашній хайп, типу, ура, клас, чудово. Ну, да, клас, чудово, аби лише результат був. І результат у відповідності до закону. Ну, все можна. Перший крок санкцій, у мене теж питання, який буде результат, ну, будемо дивитися, стежити, як то кажуть. Але от ви згадали Абрамовича, я його винесла в окрему нішу цих підсанкційних в Україні осіб, тому що санкції то проти нього запровадили, але існує до указу додаток до цього указу про санкції, і в ньому йдеться про те, що, ну, щодо Абрамовича, там стоїть конкретна примітка про те, що санкції проти нього вводяться з відтермінуванням до завершення обміну полоненими і тілами загиблих внаслідок збройної агресії Росії проти України. От лише проти Абрамовича стоїть така санкція. І що це значить? Ви мені можете людською мовою пояснити? Людською мовою все досить просто. Ми чудово пам'ятаємо, що проти Абрамовича введені ті чи інші санкції в різних юрисдикціях Європейського Союзу. В Британії дуже довго йшли дискусії. Але наразі я не пам'ятаю, чи ввели санкції проти нього Сполучені Штати. Саме тому ми відзеркалюємо цю позицію. Зараз не можу сказати, це добре чи погано. З точки зору геополітики, можливо, це не дуже погано. Але це постійне загравання і спостерігання. Ми просто маємо розуміти, що за цим стоїть. Вочевидь, за цим стоїть дійсно те, що він є ключовим перемовником і та людина, яка може донести щось Путіну. В Україні мало хто, навіть там серед журналістів, розуміє, типу, всі розмовляють, типу, про башти Кремля, так? Ліплять там дуже часто всяку нісенітницю, там Медведєв у них впливов. Медведєв взагалі ніхто. Ну, реально, в контексті там російської політики ніхто. Там є дві ключові башти Кремля. З одного боку Юрій Ковальчук, з іншого боку Ротенберги. Саме вони впливають на ухвалення всіх ключових рішень до того, як взагалі фундаментальне рішення ухвалює Путін. Оці самі дві ключові башти. Там є Кириєнко, який відповідає за внутрішню політику, а також за Донбас. До того там ще були інші, там Сурков був і так далі. Але це все неважливо. Дві ключові башти. А Абрамович є ключовим серед олігархів. Ми можемо порахувати серед олігархів дуже багато. Там Володимир Лісін, власник величезного Новоліпецького металургічного комбінату, мільярдер. Але в нього немає такого впливу, як Абрамович. Я розкажу одну історію, яка реально є правда, яку підтвердив свій час Леонід Невзлін. І Михайло Ходорковський – це співвласники компанії «Юкос», яку дуже сильно розідрали в інтересах Роснафти, Роснефті, не будемо перекладати, нехай наживається. Роснефті. Так ось, колись були перемовини десь перед виборами 2000 року, і з усіх олігархів збирали гроші. І групи компанії «Юкос» сказали, ну хлопці, типу, Менатеп, «Юкос» неважливо, хлопці, будь ласка, гроші принесіть, там 5-10 мільйонів доларів, ну це смішні для них гроші в кеші. І Невзлін, і Ходорковський принесли гроші, але дещо попросили взамін. Ну, умовно кажучи, давайте так, ми приносимо вам, привозимо вам величезний, 10 мільйонів доларів, це десь, якщо зважати на те, скільки Ситнику і Холодницькому давали, це там 6 великих лагідж, таких, господи, чемоданів з грошима, доларами, кеш. Ну, а ви когось призначите. А перемовником був Абрамович. В інтересах безпосередньо. Він був як касір у Путіна перед виборами.
сказали: хлопці, залишайте гроші собі, нам нічого не треба. Залишайте, і нікого не буде нічого призначення, які питання не вирішені. І буквально через 2 роки, через 3, ми пам'ятаємо то прекрасне засідання, коли Ходорковський сказав: ну, у нас тут плодиться корупція. І після того Ходорковського посадили, а компанію ЮКОС розодрали. Абрамович реально є найвпливовішим серед олігархів. Це підтверджений факт. Він надто впливовий і надто близький. І він той, хто вхожий до Путіна. До Путіна мало хто вхожий. Цей але, Олександре, але чи так правильно я зрозуміла, що є указ про те, що є санкції проти Абрамовича, так, але вони відтерміновуються там так до урегулювання обміну? Так. Чи правильно я розумію, що Абрамовича, ну, в такий спосіб підвісили і сказали: ну, давай, друже, ти або вирішуй нам швидко... Ні? Ну, ти або вирішуй нам швидко питання з обміном, і ми потім подумаємо, там, які санкції запроваджувати, а які ні, або тоді що? А навіщо тоді оце? Я не думаю, що це... Просто я хочу, щоб наші слухачі правильно сприйняли меседж. Підвісили, в даному випадку звучить негативна конотація, типу, ну, пацан, роботай. А в даному випадку, Роман Аркадійович, будь ласка, допоможіть нам, а ми поки вас не будемо чіпати. Зрозумійте, одне і ключове для них, типу, ці українські активи, нехай там ДМЗ, цей, суха балка, коштує там 500 мільйонів доларів, мільярд. Це смішні гроші з точки зору того, які надбання мають відповідні люди, які вони накопили там середини 90-х, так, ваучерна приватизація, потім там банкірщина, і пішло. І до сьогодні. Росія повністю зараз зав'язується, вся економіка працює на ВПК, військово-промисловий комплекс. Вони отримують кожен день отримують щось близько 500-600 мільйонів доларів за енергоресурси. Так, буде там на нафтове ембарго, потім на нафтопродукти ембарго. Зараз самі вони себе вдарили по лобі або билися головою об стінку і думали, що то кров стіни стосовно газу. Да, безумовно. Але вони здобувають зараз надприбутки через те, що так працює економіка, попит і пропозиція. І вони заробляють колосальні гроші. Путін може це все компенсувати. Ну, типу, Роман Аркадійович абсолютно байдуже, 500 мільйонів, мільярд. Окей, ладно, забирайте. Я продам Челсі. Там, до речі, по Челсі ще не зрозуміло, треба з'ясувати. Тому що Челсі не санкціонували, Челсі не забрали, йому давали його продати. Чи були передані корпоративні управлення Челсі? І просто перевірити, тому що я це упустив. Але для них це не має бути так звучати, що типу, пацан роботи, він для них не пацан. Ну, добре. Але тоді Роман Аркадійович в якийсь спосіб знайшов підхід до української влади і переконав її, що він може бути корисним і може допомогти. А, наприклад, Михайло Маратович Фрідман не зміг і потрапив під санкції. Тому що от дуже класно вчора мій партнер постає в очі, виставив фотографію, як Михайло Фрідман вітається з Путіним. Не бачили? Ні, не бачила. Наклоняючи голову, вітався. Тому що Фрідман не такий впливовий олігарх. І коли у нас, наприклад, пам'ятаєте це, до речі, те, що вже стягнули в інтересах держави активи Євтушенкова? І всі: ура, клас, путінський олігарх. Боже, візьміть, розберіться в розкладках Росії. Це ж наш ключовий посіл. Євтушенков уже давно ніхто в контексті Росії. Його роздягли просто як липку, подрали як липку дуже давно. Якби там розбиралася там історія з Башнефтю, один з ключових активів, як Башнефть забрали у нього в інтересах Роснефті і ще й наклали там 100 мільярдів рублів, уявіть собі, чи штрафів, чи він заплатив Башнефті, і Башнефть перейшла в інтереси Роснефті, якою керує людина, яка носила за Путіним чемодани, як колись Путін носив за Собчуком, а Сечін носив за Путіним. І Сечін очолила Роснефть. Євтушенкова це не супер-мега-перемога. Да, молодці, що зробили свою роботу. Але покажіть на реальних кейсах впливових олігархів. Я, як знаєте, я суперкласний мегаспортсмен, піду поб'ю шестикласника. Ну, клас. Але мені там 30+, а це шестикласник. Знайдіть собі рівних, знайдіть сильних. Покажіть на сильних, що, на що ви можете впливати. От реальний кейс Ротенберга. Супер, клас. Але ж там, окрім Ротенбергів, є на кому показати. Дійсно, що ви політично мотивовані. І я переконаний, що політично мотивований. Переконаний, що наш президент політично мотивований забирати всі активи росіян. Більш ніж. Просто цьому треба приділяти час і намагатись розбиратись. А не тягнути. І ми тут сидимо з вами і здогадуємось. А яка причина того, що вже йде який 8-й місяць війни, так? І от ми тільки розродилися з цими санкціями. І то, там якісь проблеми. До речі, раджу інтерв'ю почитати. Того ж вже згадано Смірнова на Бабілі.
Там він відповідає на деякі запитання, і між поміж строками можна зрозуміти, про що він іде мова. Не все так просто. Але ну по Абрамовичу для мене зрозуміло. Він ключовий перемовник. Пам'ятаєте Стамбулі зустрічі? Так, звичайно. Він же ключовий. Він ну, це не так. Він, я так розумію, доклався і до обміну на Медведчука, коли міняли українських військових. Олександре, але у нас небагато часу, але у мене є ще одне важливе питання. Колись якраз я десь наприкінці вересня на сторінках State Watch, здається, читала про те, що попри війну Україна й досі не запровадила санкції на низку заводів виробників російських ракет, ті, що прилітають в Україну. Це правда? Немає санкцій? Не було санкцій. На директорів не було, і по самим заводам не було. А чому так вийшло? Як так? От я просто наведу приклад для наших глядачів, що, наприклад, напередодні Євросоюз уже запровадив санкції проти директора заводу цих іранських дронів. Так, через те, що іранські дрони вже тут вбивають цивільне населення України, Євросоюз уже запровадив санкції. А чому Україна не запровадила санкції проти тих людей, які дотичні до заводів виробників російської зброї? Я думаю, що це не злий умисел, я думаю, що це просто недопрацювання, нерозуміння ситуації, небажання перенавантажуватись. Ну, навіщо ти сидиш в Києві, якийсь чиновник, так? Навіщо він будеш вишукувати? Та хай активісти шукають, потім про це пишуть. Проблем існує багато, існують інші проблеми, що, наприклад, в Іскандерах і в Шахідах стоять мікрочіпи, які виробляє компанія Texas. Ми, до речі, вчора опублікували від State Watch розслідування. Знову ж таки, проект Trap Aggressor. Там все Texas Industries. Американська компанія продавала їм мікрочіпи. І досі там все ніби у них, як то кажуть, чіки-піки. Все клас з цими чіпами. Ну, типу, треба думати, треба розбиратись, треба приділяти цьому час. Я сподіваюся, що Офіс Президента зробить висновки. І будуть пушити. Будуть виганяти в шию з вовчим білетом, квитком, назавжди. Всіх тих, хто зараз недопрацьовує. У наші хлопці і дівчата ЗСУ нас захищають. Так якого чорта ви тут сидите і нічого не робите? Оце в мене, типу, ключове питання. І я переконаний, що це, типу, не злий умисел когось там в Офісі Президента, тому що все охопити вони не можуть. Вони не можуть охопити абсолютно все, і що от все, що не робиться, це злий умисел. Так, да, десь якісь договорняки існують, безумовно. Але оці от там, для того, щоб, знаєте, типу, от взяти, підняти рукава свої, сісти працювати, вони собі сидять на латі, їм нічого не треба. У них тут все нормально. Ну, прилітає інколи, ну, їм вже не прилітає на голову артилерійський снаряд кожну хвилину. От і все. От такі в нас чиновники, от такий от клас. Зрозуміла ваше пояснення, теж будемо стежити. Олександр Лімінов, засновник експертної організації State Watch. Ми говорили про запровадження Україною санкцій проти російського бізнесу і російських підприємств. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.